Скажіть, будь ласка, які населені пункти та траси наразі є найбільш небезпечними в Миколаївській області? Дивіться, ми всі повинні розуміти, що це доволі умовне поняття, і на сьогоднішній день не військові, не правоохоронні органи, не ми, як обласна військова адміністрація, не можемо гарантувати на 100% безпеку на тих чи інших дорогах. Тобто є напрямки, які повністю під контролем Збройних сил України, є напрямки, в яких ризик підвищений, тому що або на цих шляхах, або біля них є небезпека з боку ворогів, російських окупантів. З цього приводу, потрібно брати кожну ситуацію окремо, і вона дуже динамічна. Те, що сьогодні нормально можна проїжджати, завтра це певна небезпека, це обстріл, в тому числі і цивільного населення, як було вже у нас. Наприклад, раніше на напрямку київському між до Нової Одеси, да, а також на інших напрямках були такі випадки. Якщо казати узагально, станом на сьогоднішній день залишається безпечний напрямок на Одесу. На сьогоднішній день напрямок на Київ є безпечним, але ми розуміємо, що в районі Вознесенська є проблеми з зорваним мостом. Да. Всі інші напрямки більш динамічно змінюються. Кіровоградський і Баштанський напрямок на даний момент проїжджаємо, але не можна вже казати, що настільки вони безпечні, як попередні. Напрямок в Херсон через Шевченківську тергромаду на Снігурівку, вони більш небезпечні, і туди цивільним на даний час не можна. Евакуація з яких населених пунктів відбувається? Реально потрібно розрізняти. Евакуації в нас ще немає. Тобто евакуація – це процес, врегульований законодавством, і в результаті якого йде переміщення людей в конкретно визначені населені пункти. На даний час у нас всі можуть виїхати. Ми кажемо, що певні траси безпечні. По-перше, частина людей виїжджає самостійно. По-друге, обласна військова адміністрація, органи місцевого самоврядування, волонтери забезпечують вивезення бажаючих. Тобто це внутрішні переміщення людей, які потрапили в скрутні життєві умови. Це стосується як житла, так і безпекових питань. Це така робота проводиться якраз в більш гарячих точках. Наприклад, можемо казати по минулий тиждень, робота проводилась там по Шевченківській тергромаді і частково по Первомайській тергромаді. Тобто Шевченкова, там Котлярева, Українка, Луч, Засілля почали працювати, і ряд інших населених пунктів, де, по-перше, доставлено гуманітарну допомогу, по-друге, надано можливість бажаючим жінки, діти, пенсіонери, які потрапили в скрутні життєві умови, тобто там були активні бойові дії, як ми з вами знаємо, виїхати. Частина з них залишилась в Миколаєві, частина з них поїхала далі в Одесу. В Одесі працює такий значний залізничний хаб, який направляє людей по іншим регіонам, в тому числі і за кордон. Зараз взагалі подібне переміщення людей відбувається? Це системна робота, вона буде продовжуватися. Вона проходить і по районам, наприклад, по Баштанському району, там були переміщення, тому що там теж були жорсткі бомбардування і ситуація. Тобто, як тільки з'являється можливість, а таку можливість щодо доставлення гуманітарного розвитку, щодо вивезення людей, ми координуємо з військовими, тому що, потрібно мінімально розуміти, щоб, якщо ми людей збираємо з хати, з підвалів, щоб їх можна було довести. І дозвіл ми такий все ж таки отримуємо від військових, що ця зона дозволяє вивезти людей і завести гуманітарну допомогу. А ті, хто залишається в Миколаєві, не їдуть далі. Де їх тут розміщують? Зараз визначено декілька локацій. Це і міські заклади, це і обласні заклади, там інтернати, де розміщуються, де їм організовано харчування. До речі, ви згадали про Баштанку, масштаб руйнування. Як вирішують ці проблеми, які виникають? Як допомагаєте людям, які залишилися без житла?
В Баштанці, ну, в першу чергу, працює з людьми і з населенням районна військова адміністрація на чолі з головою. Тобто у нас в кожному районі, окрім обласної, створені районні військові адміністрації, їх функції прийняли районні державні адміністрації. Тобто їх у нас 4. З людьми працює там в першу чергу районна військова адміністрація. Були вивезення людей, будівлі, яких постраждали, які потребували цього, як і в інші населені пункти району. Так і були вивезені частково люди в Кривий Ріг і Кіровоград. Жителі Баштанки скаржаться на відсутність сигналу повітряної тривоги. Чи вирішується це питання безпеки людей? Мені невідомо об'єктивність цих скарг. На сьогоднішній день сигнал тривоги працює. Скільки цивільних об'єктів зруйновано? Чи були компенсації власникам? Компенсації власникам ні, і найближчим часом не буде. Це питання по-іншому врегульовано. Скільки їх, це дуже динамічний процес, фактично змінюється от у нас, на жаль, і сьогодні, да? В бік збільшення. Іде обрахування на органи місцевого самоврядування розпорядженням голови обласної військової адміністрації рядом нормативно-правових актів покладено обов'язок складати відповідні акти з подальшим встановленням збитків. Після закінчення війни буде визначатись механізми на рівні держави допомоги або відшкодування шкоди. І ми кажемо, нікуди не дівається механізм стягнення відповідних коштів через Європейський суд по правам людини з країни-агресора, з Російської Федерації. Багато хто вирішив, що коронавірус вже покинув нас, так як в нас війна. Яка ситуація зараз з захворюваністю в області та чи проводиться вакцинація? Ну, хіба що це якраз в нас ті, хто захворіли, виїхали з Миколаєва і Миколаївської області, да? А так продовжується лікування. Якщо я не помилюсь, десь 141 особа перебуває зараз на лікуванні від коронавірусної хвороби в різних закладах Миколаєва і Миколаївської області. Продовжується процес вакцинації. Вакцинація продовжується через центри первинної медико-санітарної допомоги. Ну, в принципі, ми розуміємо, що кількість захворівших значно менша, критичної ситуації з коронавірусом немає, але хвороба не зникла. Щодо посівної кампанії на Миколаївщині, як просувається робота, які ресурси плануються залучити і чи буде вона розпочата в окупованих громадах? Буде чи не буде, це не приймається рішення органами влади, це приймається рішення суб'єктами господарювання. Завдання органів влади – це створити хоча б мінімальні можливості для того, щоб вона відбулась. Ну, ми розуміємо, що все ж таки більша частина у нас – це озимі. І вони були посіяні до війни, і ми сподіваємося, що буде можливість зібрати врожай. Да, ми розуміємо, що буде можливість зібрати, можливо, але зараз вже розуміємо, що точно буде, не буде можливості в певних частинах зробити посівну, але загалом налаштовано, щоб цей процес йшов. Зараз налагоджуємо логістику щодо перетину блокпостів, переміщення вантажів. Зараз активно працюємо над цим питанням. Що робить держава в цьому напрямку? Держава створює додаткові стимули, щоб посівна відбулася. Серед основних, ну, я б назвав би створення системи надання безвідсоткових кредитів. Аграрії, орієнтирно середніх та малих, вже зараз можуть отримувати кредити до 50 мільйонів гривень. Є певні умови до господарства, якщо не помилюсь, оборот на більше 20 мільйонів євро, тобто це десь орієнтирне господарство до 10 тисяч гектарів. І що тут важливо, держава виступає гарантом 80% погашення кредитів. Тобто, якщо в результаті військових дій не вдалося зібрати врожай, то держава від тіла кредиту гасить 80%. І ці кредити безвідсоткові. Чи продумана співпраця влади з аграріями для забезпечення продовольчої безпеки? Скажу тоді, не як посадова особа, скажу від себе, ми не готові
готові були жити і працювати в таких умовах. Те, що було багато чого формувалось на папері, як воно повинно відбуватися під час війни, воно так не працює і потрібно створювати нові механізми, як працювати, як розвивати бізнес в таких складних умовах. На сьогоднішній день держава на чолі з президентом такі умови створює. Ми на рівні області активно їх підтримуємо, починаємо впроваджувати. Щодо економічної безпеки Миколаївського іноземного заводу, яка зараз там ситуація? На сьогоднішній день відсутні факти, обставини, які б свідчили про те, що на цьому заводі почались якісь серйозні процеси, пов'язані з негативною екологією. Що стосується там екологічної безпеки, її немає і в таких умовах бути не може. Тому що ворог, як ми бачимо, бомбардує не ті об'єкти, які пов'язані з військовими, з військовою навіть інфраструктурою. Ми щодня бачимо, що це в першу чергу відбувається на цивільних і на інфраструктурних об'єктах. Чи прилетить на цей завод, я не знаю. Якщо прилетить, чи призведе до яких наслідків, мабуть, мало хто знає, тому що це залежить від того, куди прилетить, як сильно і багато інших аспектів. Казати про повну безпечність і що все добре, людям не варто хвилюватись – ні. Але це ж не єдиний завод, який пов'язаний там, може бути пов'язаний з негативним впливом на екологію. Їх багато, ми намагаємось з цим працювати, але забезпечити повну екологічну безпеку неможливо в таких умовах.